Залізне кільце та звичайна сітка – це все, що потрібно для створення нерестових гнізд. Їх роблять школярі. Прийшли сюди навіть у вихідний і одразу беруться до роботи. Процес нескладний, але потребує часу. Допомагають та слідкують за процесом створення гнізд іхтіологи. На даний момент ви бачите іскусні нерестові гнізда, які затруднені синтетичних матеріалів. Тобто, попросту говоря, це звичайна риболовна сітка. Якщо раніше вона у рибок, ми вже говорили, забирала життя, то тепер наоборот вона її дає. Даний матеріал хорош тим, що він довго не портиться в воді і може прослужити мінімум 5 років. Іскусне нерестове гніздо состоїть із проволоки, обод, звичайно діаметром 50 см, і наповнителя синтетичного матеріалу, сітка, як ви бачите, так називаємо нерестовий субстрат. На нього впоследствии риба вже і буде відкладувати ікру. До плетіння гнізд залучився восьмикласник Артура Фенко. Полюбляє створювати щось власними руками. Бере участь у такій акції вже вдруге. Все залежить від того, яка сітка. От у деяких сітка хороша, а у деяких просто порвана, заплутана, і вся складність просто в її розпутанні. Вона, вона не дуже така длинна, метрів десь 200 цієї сітки. Ее нужно просто так крутить, наматывать и все получится. В нашей школе активно ведется работа в экологическом направлении. Дети каждый год принимают участие в экологических проектах разного уровня, в том числе и этом ихтиологическом проекте «Днепр, вместе спасем Днепр». Дальше детям очень интересно, они не просто в теории закрепляют свои знания, они им интересно своими руками это делать, потом им интересно на практике увидеть, что дальше с этими ловушками, нерестилищами. До акції приєдналась і школа номер 14. Тут навчаються творчі школярі. Малювання – їхня родзинка. Коридорами вивішені стенди з їх картинами. Плетіння гнізд для нересту – це ще одне заняття, якому тут навчаться. Ми зараз робимо гніздо для того, щоб промивати ікру. Щоб вона тут затримувалась і не впливала по течению. А це вже село Відрадне. Саме тут іхтіологи встановлюють 40 гнізд. Сідають у човен та на відстані 50 метрів від берега встановлюють нерестилища. Взагалі, початок нереста випадає десь на вторую декаду апреля. Вторая декада апреля, от, в общем-то, ежегодно ми так ставимо. Це в цьому році було дуже холодно, і ми поставились тільки 1 мая. Вот. И плотва нереститься буквально тут же. Тут ми встановлюємо, і плотва починає нереститься. Вот, через какое-то время малек уходит с искусственных нерестилищ. Така акція проходить вже 5-й рік поспіль. В мерії кажуть, хочуть започаткувати це вже як традицію. Поэтому эта акция по зарубленню водного пространства как раз была направлена на воспитание дітей, которые через 10-15 лет придут к управлению этим городом, этот город им достанется и очень хотілося б, да уверен, наверное, що це буде надіжні руки. Врятувати екологію можна тільки спільними зусиллями. Активісти кажуть, дії потрібні як зі сторони влади, так і містян.